Визначено 5 пріоритетних завдань керівництва міськвиконкому щодо соціально-економічного розвитку міста Калуша на 2017 рік, який ми захищали в облдержадміністрації. Тобто до цих 5 пріоритетних завдань, по яких ми щомісячно повинні звітуватися в облдержадміністрацію, відноситься розроблення генерального плану забудови міста Калуша, де ми зверталися до обласної державної адміністрації і до обласної ради щодо співфінансування даного заходу, тобто ми пропонували, так як орієнтовна сума складає 2 мільйони 800 тисяч, просимо з обласного бюджету 1,5 мільйона і звертаємося на те, що ми готові з бюджету міста виділити на даний захід 1,3 мільйона. Будівництво систем водопроводів міста, капітальний ремонт об'єктів соціальної сфери, вирішення питання приміщення дитячої поліклініки, а також забезпечення навчально-комп'ютерними комплексами та меблями навчальних закладів. Тобто по цих питаннях ми будемо щомісячно звітуватися в організації, що зроблено, скільки і в яких об'ємах.